Збройні сили України б'ють русню на всіх фронтах. Їхній наступ захлинається та логістика кульгає. Тож, уви, не шутка. Наші засоби далекобійного ураження продемонстрували снайперські можливості при завданні ударів по мостах у Новій Каховці, по Антонівському мосту та по базах і арсеналах окупантів Донецьку. Повідомляється також про вибухи в окупованому Севастополі. Там вибухнув склад боєприпасів. У мережі з'явилось багато відео, де детонують ці запаси. На кадрах видно, що займання досить велике. А знищення складів на Донеччині є дуже важливим, адже Донецьк є ключовим комунікаційним вузлом. Окупанти розуміють, що не зможуть наступати, поки наша артилерія завдає ударів по їхніх складах, командних пунктах та арсеналах. Тактичний наступ рашистів на сході захлинається і немає тенденції до розширення. Але окупанти продовжують стягувати техніку, особовий склад та боєприпаси безпосередньо з території РФ. Удари збройних сил по тилам ворога спрямовані на нівелювання наступальних можливостей рашистів. Ми в російсько-українській війні достатньо активно пишемо історію. Збройні сили України перші знищили ракетний крейсер і вперше з ПТРК знищили гвинтокрил у польоті. А тепер нам вдалося інтегрувати західне озброєння до винищувачів МіГ-29 та бомбардувальників Су-24 у серійному зразку. Наші літаки тепер нищать протиповітряну оборону ворога американськими протирадіолокаційними ракетами АГМ-89 «Харм». Літак просто має доставити ракету до точки пуску, ну а далі «Харм» зробить усе сама. Російські наступальні дії на сході України, ймовірно, досягають кульмінації. Такі оцінки дають аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони вважають, що Росія не здатна перетворити тактичні здобутки на операційні успіхи. І це, за оцінками, не дозволить Росії захопити значні території, якщо ситуація на полі бою суттєво не зміниться. А в британській розвідці повідомляють, що Росії дедалі важче мотивувати додаткові сили для поповнення регулярних військ на Донбасі. Тим часом у Європі обговорюють можливість обмежити видачу віз росіянам. Верховний представник ЄС з зовнішньої політики Жозеп Борель заявив, що не вважає гарною ідеєю повну заборону на візи для усіх росіян. Вже наступного тижня країни ЄС планують обговорити спільну візову політику у цій сфері. Про обмеження видачі віз росіянам минулого тижня заявили в Естонії та Фінляндії. Раніше відповідні заходи запровадила Латвія, Чехія та Польща. А про те, якою є позиція США з цього питання та про інші теми – поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру просто зараз. Остапе, привіт. Вітаю, Юля. Чи можна очікувати, що і Сполучені Штати обмежать видачу віз росіянам? Чи коментує це офіційний Вашингтон? Юрій, сьогодні в Державному департаменті доволі чітко прокоментували це питання. Там сказали, що в принципі вже обмежують видачі віз з 24 лютого 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення. Там обмежили видачі віз близько 5 тисячам осіб, які так чи інакше є причетними до російської агресії проти України, заявила в Державному департаменті. Хочу процитувати, що там також сказали журналістам. Там сказали, що ми будемо продовжувати виявляти осіб, причетних до вторгнення Росії, і будуть сприяти притягненню до відповідальності за їхню поведінку. Ми розглядаємо всі інструменти, щоб притягнути Кремль до відповідальності, заявили в Державному департаменті. Але водночас, і це важливо наголосити, сказали журналістам, і це також підтвердив речник Держдепу Нед Прайс буквально за декілька хвилин до нашого ефіру, там сказали, що не підтримують загальної заборони для видачі віз для всіх громадян Росії, проводять лінію і сказали, що не бажають закривати шляхи до притулку чи для безпеки для російських дисидентів, або ж для тих, хто потерпає від порушень прав людини в Росії. Такою є комунікація Державного департаменту з цього приводу, Юля. Остапе, давай поговоримо про іншу важливу тему – чинний хід війни і оцінки експертів про наступний розвиток. Раніше один із військових експертів, Бен Годжес, говорив про те, що наступ росіян може сягнути кульмінації до кінця літа і що російські війська почнуть виснажуватися. Чи бачать аналітики ознаки виснаження російських військ? Юлю, бачать і багато, в принципі, аналітиків, як і колишні генерали, чи експерти, які зараз досліджують війну, чи, зрештою, офіційна розвідка деяких країн про це говорить. Зокрема, Марк Гертлінг, це є американський військовий генерал у відставці, він говорить про те, що, на його думку, Росія зараз більше переходить до оборони в той час, коли Україна може сама вибирати точки, цілі, куди атакувати. Це те, що, на його думку, зараз може світ спостерігати в Україні. Він каже, що російська армія є погано керованою,
погано навченою і має низький бойовий дух. З такими схожими оцінками погоджуються і в Інституті вивчення війни, про яких ти згадала на початку нашого ефіру. Там говорять, що дійсно зараз в Росії для того, аби відновити якісь наступальні операції, суттєві наступальні операції, потрібно буде мобілізувати більше ресурсів, як і ресурсів армійських, так і людських ресурсів. І зараз Росії це зробити складно, і ця тенденція, скоріш за все, буде продовжуватися надалі. Як приклад, аналітики наводять спроби наступу чи бажання наступу росіян на Бахмут, Авдіївку, які не принесли бажаних результатів зараз російській армії. Схожі оцінки також, Юлю, висловлюють у британській розвідці. Міністерство оборони Британії сьогодні опублікувало свій найостанніший звіт, свої дані про те, що росіянам зараз складно мобілізувати більше людей, примусити залучити більше військових до участі у повномасштабній війні проти України. Намагаються, кажуть, зараз якось стимулювати чи грошима, чи якимись іншими способами, чи залякуваннями. Але, кажуть, є складнощі зараз цим у російській армії. Тому, в принципі, щонайменше три джерела різних дійсно говорять про те, що є певні проблеми в російському військовому командуванні з тим, аби мобілізувати ресурси для створення якогось серйозного наступу далі. Остап, хвилина лишається у нас. Велику роль у чинному стані справ відіграє західне озброєння. На цю мить, який обсяг військової допомоги вже надали Сполучені Штати? Юлі, ну насправді Сполучені Штати зі всіх партнерів найбільше надали Україні військової допомоги. Ми знаємо, що за час адміністрації Байдена це складає понад 10,5 мільярдів доларів. І з початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого цього року вже надали на майже 10 мільярдів доларів такої військової допомоги для України. Юлі, і це не завершення. Ми знаємо, що залишаються ще гроші, які виділив Конгрес щонайменше до кінця вересня. Пізніше, ми знаємо, є інші механізми, зокрема, як ленд-ліз, які планують застосовувати. Тому допомога ця буде і продовжуватися надалі. Ми знаємо, що в адміністрації кажуть, що будуть підтримувати Україну так довго, як знадобиться, Юлі. Так, дійсно, чуємо такі повідомлення неодноразово. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Капітолійського пагорба був мій колега Остап Яриш. За 6 місяців повномасштабної війни мільйони українців були змушені залишити свої домівки та шукати притулку деінде. Серед них і співачка Джамала. Вона втрачала свій дім двічі, коли Росія окупувала Крим 2014-го та зараз, після вторгнення Росії у лютому. Нині вона використовує свою зіркову силу, щоб збирати гроші для України та дякувати тим, хто допомагає українським біженцям. Мирослава Гонгадзе зустрілася із співачкою у Польщі, де вона готується до участі у польському шоу «Танці з зірками». Її ексклюзивне інтерв'ю далі. Де застала війну? Що було з тобою в цей 24 лютого цього року? 24 лютого, як всі ми, мені здається, я перебувала вдома. Чоловік прийшов, прокинув мене і сказав, що це сталося, Росія на нас напала. І вигляне у вікно. Я виглядаю, там метушня, всі біжуть кудись, щось, не знаю. У мене не було ніякої, знаєш, зібраного одягу, документів. Але щось влада казала. Ти очікувала взагалі, що почути якісь застереження, якусь підготовку? Тобто, чи ти, в принципі, сама не вірила і не думала про це взагалі? Так. Війна – це... Все ж таки півроку, да, 24-го буде півроку і 8 років. Півроку повномасштабна, кровава, жорстока, абсолютно нахабна, от така, знаєш, от я просто іноді якісь дивлюсь моменти, які Росія коїть, як завжди вже, робить, бреше. От як було і в 44-му році, як я співала, «When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty». От просто точнісінько, все так саме. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.